Смілі об'єднали зусилля заради підтримки захисників. Наразі формується новий підрозділ протиповітряної оборони, який захищатиме Черкащину. Ці бійці закриватимуть небо над нашими головами від ворожих ракет та ударних дронів. На виконання доручення Черкаської районної військової адміністрації з запитом військових сміляни передали два транспортні засоби та необхідні прилади. Виконуємо доручення нашого керівництва, нашої держави. Військові, в свою чергу, виконують доручення військового командування з формування нового організму, зенітно-кулеметного. І в рамках цієї роботи забезпечення, формування, комплектування сьогодні здійснюємо наступну передачі транспортних засобів, двох пікапів. І можете бачити мавіків, старлінка, генератора, планшета та телевізора. Це все буде служити для нового організму. В свою чергу хочу сказати, що це приклад нашої єдності, приклад свідомості, бо наша безпека, безпека над нашими головами – це перш за все. Дякую, в свою чергу, підприємцям, Віталію Феліксовичу, який завжди долучається зі своїм колективом до всього, що потребують наші сили безпеки і оборони. Хочу подякувати також виконавчому комітету за виконання запиту військової частини, яка займається формуванням нового організму, знову ж таки, безпосередньо за виконання майже всіх позицій списку, за придбання мавіків, і планшету, і телевізора. На цьому ми не зупиняємося, робота триває, тож прошу так і надалі підтримувати і надалі думати про те, що перемога сама себе не зробить, а ми маємо рухатися всі в один бік, в бік підтримки наших Збройних сил. Дякую. Я, в свою чергу, хочу також подякувати всім причетним до сьогоднішньої передачі двох автівок. Це, перш за все, директору ТОВ «Агрохімпродукт» Лисенко Віталію Феліксовичу та його колективу, який сьогодні безпосередньо відгукнувся якнайскоріше і предоставив свій пікап. Також підприємці міста, які долучилися до іншого пікапу, який, завдячуючи благодійному фонду, був пригнаний до нас на територію нашої країни. Сьогодні ми його передаємо на виконання доручень районної військової адміністрації, обласної військової адміністрації. Ми виконуємо підтримку всіляку Збройних сил України. За кошти міського бюджету були закуплені мавіки, два штуки на суму більше 190 тисяч гривень, а також за благодійні кошти всі інші необхідні речі, які потребують сьогодні Збройні сили України. Тому чергово дякую Збройним силам України, готові надалі працювати. Підтримую слова Валерія Леніна, що перемога сама себе не зробить, тому всі давайте долучаємося, допомагаємо, донатимо все для нашої перемоги. Дозвольте ще додати, подякувати нашому волонтеру, який сьогодні з нами присутній, за генератор і за Starlink. Щиро дякую вам за допомогу і підтримку нашого війська. Дозвольте перші передати ключ командиру. Дві автівочки. Дякую.